Перед нами складний тернистий шлях, але я не боюся його, бо поруч Арсеній Петрович, бо поруч потужна, професійна команда. Смію сказати, такої професійної команди немає в інших політичних сил. Ми повинні продовжувати ті великі, серйозні, ґрунтовні реформи, які ми розпочали. Коли вам показують рейтинги, коли хочуть підірвати вашу віру в себе, коли хочуть похитнути довіру до всіх, коли брешуть, ніколи, ніколи не здаватись і не боятись.